Різнокольорові повітряні кулі до міста над Смотричем привезли члени клубів повітроплавання з усієї України. Серед інших прибула і так звана президентська куля, яка була подарована нашому біглому президенту на день народження. Серед інших речей вона була знайдена в Межигір'ї, абсолютно не поюзана, не ушкоджена. І зараз, як ми так по-старому називаємо, Янукович літає, може перевозити до 6 пасажирів і радує нас. Знавці кажуть, повітроплавання – це і хобі, і спорт, і найкращий відпочинок, а ще незабутні емоції. Перший раз літали, було дуже класно, зовсім не холодно, чомусь думали, що буде холодно, в шапку взяли. Неймовірні краєвиди, захоплююче було. Шикарно. Воно стоїть грошей і раджу всім спробувати це на своїй шкурі. Ноги цілі, все ціле, супер. Наш перший політ. Нам казали, що Кам'янець – це якраз одне з найкращих місць для польотів. Ну і ми можемо це підтвердити. Ми в захваті. У Старому місті гості та учасники фестивалю брали участь у різноманітних конкурсах. Тут навіть розгулювали дами і кавалери з минулого. Супер, чесно, дуже подобається. І ми такі задоволені, навіть не знаю, слів немає. Кам'янчан і гостей міста пригощали всілякими смаколиками, а ще встановили гастрономічний рекорд. Приготували 10-метрову італійську чіабату. Усе під супровід співів і танців. На фестивалі традиційно мистецькі здібності демонстрували і дорослі виконавці, і малі. Майстер-класи і активні розваги, пропаганда здорового способу життя і спортивні змагання, а ще святкова лотерея і фаєр-шоу. Октоберфест у Кам'янці-Подільському, кажуть учасники заходу, це незабутнє видовище. Це місто, де пишеться, малюється, твориться, набираєшся натхнення, повертаєшся в минуле, загадуєш щось про майбутнє. Тому я би назвав його містом фентезі, містом казковим, містом легенд. Анна Михайловська, Юрій Курочка, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.